Лучанин Василь Ричук учора потрапив із харчовим отруєнням до обласної інфекційної лікарні. Води немає, труд. Такі у нас умови. Незручно. Було б краще, якби була вона. Біля умивальників та в туалетах лікарні відра з водою. Цистерну води для потреб медустанови привезла служба надзвичайних ситуацій, розповіла медична директорка Любов Серба. Води та опалення у закладі немає із вчорашнього дня. Ми мали змогу ще вчора приготувати їжу для пацієнтів цією водою, яка в нас була. Сьогодні воду привезли питну, воду привезли технічну, забезпечили таким чином на сьогодні так само харчування безперебійне і функціонування для лікарні для потреб пацієнтів. Електрик лікарні Віктор Шутов розповідає, збирають великі посудини і їдуть до найближчої колонки із чистою водою, що на вулиці Шевченка. А нам треба на кухню заготовити таку чисту воду, щоб їсти готували. За кілька метрів від приміщення лікарні проритий рів. Працює бригада працівників водоканалу. Майстер цеху водопровідно-каналізаційних мереж Віталій Потарас говорить, прорвало трубопровід. Ось труба чавуна, сталася корозія. Зараз отаку привезли нам ремонтну накладку з нержавіючої сталі. І будемо пробувати її встановлювати і відкривати водичку, щоб інфекційна лікарня була з водою. Олена Собець, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Thank you.